It's like the parachute ride. Step on, step on. No vayan para abajo. No vayan para abajo. Муха закладывается. Дивись, так, дивись. А ось це, я світить вона світить. Але прикольно, слухай, тут, напевно, вночі ще прикольніше. Вон, дивіться. Чекай, пішли до Стефана. Що там, Стефан? А уяви, що тут робиться в день. Я тобі дам свій. Бай. Ти не боїшся, Стеш? А ти давав? Зараз я пошукаю. Ой, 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 ой. Дуже високо. Капець, як високо. У мене вже пам'яті немає.